Сьогодні, ну, на жаль, тобі не вдалося вибороти право називатися міс Прикарпатська красуня, хоча я думаю, що всі цього чекали і саме сподівалися тебе побачити в цій ролі. Але я думаю, що не треба відчаюватися, як кажуть. І моє питання до тебе, чи задоволена ти, що ти стала міс ТВСО? Звичайно, я дуже задоволена. Я задоволена тим, що мене іменно мене вибрали за передача, яку люблять всі в нашому місті та й яку всі дивляться зараз. І я дуже рада. Що спасибі вам. Останнє питання, Ліля. Чи будеш ти все-таки з нами співробітничати? Тому що то, що ми тебе обрали, все одне. А чи захочеш ти? Звичайно, що захочу. Тоді ми тебе чекаємо. Дякую. Ліля, нам треба з тобою в понеділок зустрітися. Понеділок десь години в 5. Так. Ти нам або залиш телефон, або адресу, якщо маєш. І телефон, то краще телефон. І ми тебе знайдемо, і треба зустрітися нам, переговорити. Це працює, але... Вона відробляє за цей тиждень, що відмовляла. Ти маєш телефон?